Минув рік відтоді, як я тут був востаннє, і скажу вам, практично нічого не змінилося, навіть попри запевняння чиновників, що цей відрізок відремонтують, бездоріжжя для Кам'янського залишається проблемою номер один. Перша-друга передача максимум. Автомобілі тут, наче не зграба, перекочуються з однієї ями в ще більшу вибоїну. На такому бездоріжжі нерви і техніка не витримує. Так коби її зробили, бо я ходу назад метаємо. Місцеві вже й не знають, як і куди звертатися. Вони розчаровані, адже навіть через телебачення їхні нарікання не були почуті. Я вже й не пам'ятаю, десь 5, може 4-5, може й більше. Ми вже привикли. Вночі невозможно прийти, а зимову ногу треба поламати. Шофера відказуються сюди таксі їхати з держави. Обуренню тутешніх немає меж, адже їм щодня доводиться миритися з бездоріжжям, пилом, брудом та небезпекою потрапити під колеса маневруючого авто. Нерідко транспорт залітав і в їхні двори та будинки. Місний, так тут чужа чиляді, прокляли вже все село Кам'янське. Ну, бачите, що це робить? Тут вже болото, то не вулиця, не траса. Я вже навіть людям казав, що вставай мета шлагбому поставити в центрі, вони коні ходили. Ну куди будуть ходити? На берегу. Що, лем'єрна дорога. Пан Ілля півжиття пропрацював в дорожньому управлінні. Він знає ту кухню зсередини і переконує, що якби не крали та не списували, дороги були б в куди кращому стані. А тут уже не було, років 20 нікої нич не платають. Я робив на машині на таку, щоб поливати смолу вулицю. Губернатор називається машина. З пеклом смолу возив, ну так вам повім. Так. Та ніякі кошти не кусочок, а там не вистачало. Чоловік скептично ставиться до публічних заяв та нарікань. Каже, тут неодноразово збирали підписи та писали скарги на адресу як керівництва, так і депутатів різних рівнів. Реакції нуль. Позаяк діє принцип з добре відомого прислів'я «рука руку миє». Та й не вірить пан Ілля і в швидкий ремонт цієї розбитої ділянки. Переконує, латанням дорогу не врятувати. Тільки викинуть гроші на вітер. То ще було на газончика, на зіла, має велику машину, а тепер фури йдуть, а то ще загине, там основи ніякої нема. То сплошняк треба не платити ямки, сплошняк ставити. Тож, коли на проблему звернуть увагу посадовці та чи налякає їх колективне обурення громади села, питання залишається відкритим. Та вже зараз можна стверджувати, що зволікання чиновників може призвести до традиційного блокування дороги.